Всечесні отці, богопосвячені особи, улюблені брати і сестри. Першого дня жовтня, вже кілька років поспіль, збираємося на празднику в Брюховичах на честь святої Терези від Дитятка Ісус. Перші урочистості відбувалися в каплиці в монастирі, де впродовж багатьох років збиралася парафіальна спільнота. Пізніше в новій святині, завершення якої перервав пожар. Цей дуже болісний випадок не перервав традиції святкування праздника на честь святої Терезки. Не дивлячись на те, де відправляємо святу месу, віримо, що спаде на нас дощ троянд, дощ випрошуваних для нас Божих ласк. Збираючись сьогодні в нижній частині храму і задумовуючись, коли зможемо молитися у вепхній, пригадую дня мені фрагменти із життя нашої покровительки, особливо пов'язані з витривалістю. Мрії і прагнення Терезки здавалися мало імовірними і навіть неможливими втілитися в життя. Дехто казав, що це дитячі забаганки, що коли підросте і все пройде, і заохоплення привабливістю світу забуде про Бога і про бажання вступити до монастиря. Покровителька нашої парафії, однак, довела, що те, що для людей неможливе, для Бога можливе. Від 9 років хотіла вступити до монастиря. І хоча багато хто відмовляв її від такого шляху і не бракувало труднощів, то витривалість була вінчана. Після кількох років старання і просьб довела, що ревна віра в Бога і наполегливість завжди рано чи пізно допровадять до цілі. Допомогою в цьому виявилося відкриття Терезою вартості духовної сили. Вміла помічати Бога в звичайній щоденності. Маючи 4 роки, мусила змиритися зі смертю мами, але не відвернулася від Бога, який обдарував її чудовим подарунком. В моменті безсилля її сестри задумувалися, як потішити заплакану наймолодшу сестричку і молилися до страждальної Матері Божої. Терезка побачила посмішку на фігурі Божої Матері, яка була в кімнаті. Одразу відчула себе в безпечі і стало їй добре. Не була сама, не була без мами. І так, як вона відчула опіку Марії, так і ми відчуваємо опіку святої Терезки в справі завершення будівництва цієї святині. Любі брати і сестри, ми звикли звертатися до нашої покровительки постливо свята Терезко. Але з раннього дитинства наша свята була дуже зрілою людиною, духовним силачем з дитячим обличчям. Була вразливою, креативною, веселою, сердечною, щирою і правдомовною. Про себе вона говорила, що є малим нулем, але таким, яким Господь Ісус ставить у відповідному місці, адже одиниця без нула, нула ніколи не була би десяткою. Своїм життям показала, що святість є доступною на відстані витягнутої руки, бо не полягає вона лише на героїчних учинках, але осягається на підставі найменших вчинків, виконаних з любов'ю і з вірою в Божу доброту.
Під кінець життя пообіцяла, що після смерті спускатиме дощ троян. Вірила, що Господь дозволить їй з неба роздавати добро цілими жменями. Не були ці пусті обіцянки. Перед її канонізацією зібрано документацію, яка стосувалася 4000 оздоровлень, а свідчення про її заступництво і отримані благодаті за її посередництво були записані на 3000 сторінок. Це і є дощ троян, котрого одна з крапель впала в Брюховичах. І хоча здається, що стільки терпіння і невдач зустріла тутешня парафіальна спільнота, то, вдивляючись в шлях святої Терески, не впадаємо у розпач, а переконаємося, що дорога через труднощі веде до щастя. Чому кожного року, коли в цій парафії святкуємо праздник на її честь, дякуючи Богу за неї, ми повинні теж дякувати тому, хто обрав її на покровительку? Без сумніву, великий внесок у цій справі має отець Пьотр. Це він був відкритий на Боже натхнення і дозволив, щоб Господь так покерував справами, що молода парафія, яка зароджувалася, мала молоду святу, від якої парафіяни зможуть вчитися духовної зрілості. Тому сьогодні треба дякувати за таку чудову покровительку, за її живу віру. Дивлячись в неї, треба ставити собі питання, як виглядає моя любов втілення в життя, скерована на людську недолю, якої все більше і більше. Чи мої долоні наповнені добрими вчинками, які базуються на любові? Цей храм, який будуємо, не може бути холодним будинком. Він мусить бути Христом і виразом любові святої Терески. Станеться це тоді, коли ми, люди, дозволимо Христові жити в нас, в наших словах і поступках. Свята Тереска часто повторювала, що ми створені для того, щоб любити. Це наша ціль нашого створіння. Діяти виключно з любові – це йти до неба швидкою ходою і найкоротшою дорогою. Ця дорога аж ніяк не є важкою. Немає нічого легшого, приємнішого, ніж любити. Христос, у якому є вся повнота Боженства, має переможну красу своїх достойних прослави, атрибутів і своєї святої людяності. Дозвольмо, щоб Він здобув нас своєю нескінченною чарівністю. Віддаймо Йому нашу волю, цілковито і без застережень. Відчиньмо для Нього широко двері наших сердець, а Він наповнить їх благодаттями і формуватиме їх своїми Божими руками. Стараємося сподобатися Йому у всьому. Здобувати Ісуса потрібно ніжністю і кидати до Його ніг квіти малих жертв. Тому на завершення хочу помолитися і просити вас тут зібраних, щоб у змісті цієї молитви побачити дощ троян, якими можемо обдаровувати інших. В цих словах відкриємо наші прагнення, слова і вчинки, щоб ми не лише заохоплювалися нашою покровителькою, але наслідували її і завдяки цьому осягнули дар спасіння. Свята Тереско, доєднайся до наших прагнень і проси разом із нами. О Господи, вчини нас знаряддям Твого миру, щоб ми могли сіяти любов там, де панує ненависть,
прощення там, де панує кривда, віру там, де панує сумнів, надію там, де панує відчай, радість там, де панує смуток, світло там, де панує темрява. Дай нам, Господи, втішати, а не чекати утішення, розуміти, а не чекати розуміння, любити, а не чекати любові. Бо даючи, отримуємо, прощаючи, отримуємо прощення, а помираючи, воскресаємо до вічного життя. Дорогі, маємо сміливість боротися про святість наших думок, слів і вчинків. Маємо сміливість жити вірою, надією і любов'ю, пам'ятаючи, що час минає, а вічність чекає. Радіючи сьогоднішньої урочистості, бажаю вам, дорогі парафіяни і гості, щоб ваші домівки випромінювали світло правди, подібно як дім життя Святої Терезки. Нехай наша доброжичливість і доброта, правда і пробачення, справедливість і взаємна повага будуть трояндами Божої благодати посеред важких обставин життя, посеред війни і ненависті. Прийміть слова вдячності ви всі, які стали пліч-опліч Отця Настоятеля у важкому часі відновлення і завершення будівництва храму після пожару. Всім вам щиро дякую і прошу Господа разом зі Святою Терезкою, щоб вам благословив і обдарував миром і милосердям. Амінь.